Десять дивовижних фактів про плямисту гієну. Гидкий регіт, грубий загривок і вельми неприємна посмішка. Саме ці ознаки відштовхують від гієн все живе. Погодьтеся, вигляд у нашій героїні ще той. Зоологи, які спостерігають за гієнами у дикій природі, віддають їм належне у всьому, що стосується інтелекту. Але багато вчинків хижачки не завжди має позитивне забарвлення. Факт перший. Обманні маневри. Добутої провізії не завжди вистачає на кожного члена зграї, тож ті, кому нічого не дісталося, можуть хитрувати. Наприклад, родичі захопили їжу так, що до неї не підібратися, що робить голодна. Вона подає особливе скиглення, яке у зграї означає небезпека. Ті гієни, які в цей момент насолоджувалися трапезою, миттєво розбігаються, а голодна хитрюга нарешті підбирається до їжі. Факт другий. Тяга до престолу. У зграю постійно хтось прибуває. То дитинчата народяться, то приб'ється сторонній. Отже, претенденти на престол завжди будуть. Іноді, але з завидною регулярністю, в клані відбувається спроби справжніх переборотів. Царівних гієн ігнорують, підставляють і намагаються образити. Лише справжній лідер, як відомо, завжди залишається при владі. Факт третій. Зірвати злобу. Коли плямиста гієна чимось скривджена, цілком може зірватися на близьких. Вона знайде ту особину в клані, яка буде і молодшою за рангом, і повністю не зможе дати здачі. І ось наша героїня вже на всю скидає накопичений негатив. Під цю категорію можуть потрапити не лише слабкі духом особини, а й ті, хто ослаблений через недугу. Факт четвертий. Виживає найхитріший. Рангова система у зграї завжди працювала на ура. Тут є свої менеджери, свої клерки та свої підсобники. Але якщо під час полювання один із таких помітив леопарда, що поїдає здобич десь у кущах, то ніколи в цьому не признається. Він піде з усіма далі, а через час обов'язково повернеться, щоб стирити у леопарда складські запаси. Звісно ж, зграя про це ні слухом, ні духом. Факт п'ятий. Обійдемося без поваги. Коли зграя досягла свого і таки знайшла місце для трапези, кожен член спільноти намагатиметься урвати більшу порцію. Усіх нас в дитинстві вчили, що з рідними треба ділитися. І дуже бажано порівну. Тут таких аргументів ніхто не почує, а ті гієни, які вполювали здобич, взагалі вважатимуть, що їм належить найбільший куш. Про якусь рівноправність під час обіду ніхто нічого не чув. Факт шостий. Знаєш, хто моя мати? Кланом править найдосвідченіша самка, так уже заведено у гієн. Але підростаюче покоління цілком здатне претендувати на її посаду. Ще в молодому віці самки починають з'ясовувати стосунки. Якщо справа виходить з-під контролю, то батьки однієї з явних кандидаток на пост можуть вступитися за своє чадо. А ось суперниці пощастило менше. Їй ніхто не допоможе. Свої рідні мажори і тут мають привілеї. Факт сьомий. Постійна обжерливість. Якщо гієні вдалося роздобути провізію, то вона ніколи не морочитиметься над дробним харчуванням. Їй треба пообідати так, щоб потім не було прикро. Але навіть гіперпотужний і звикший до проблем шлунок гієни не здатний обробити такі великі об'єми. Тому гієни страждають від булімії. Це коли організм відштовхує здачу надлишків. Факт восьмий. Зграєна безглуздість. На полювання гієни завжди виходять разом. Якщо вони побачили здобич, то не діятимуть системно. Наприклад, одні заганяють, другі зустрічають з іншого боку. Вони просто не знайомі з таким словом, як стратегія. Гієни біжать за здобиччю прямою траєкторією, намагаючись обігнати всіх і вся. Кожен у зграї хоче бути першим, хто схопить ласий шматок. Про решту можна забути. Факт дев'ятий. Без материнської поруки. Коли у гієни з'являються дитинчата, вона переміщає лежище подалі від центру зграї. Хижачка неодмінно приходитиме на загальну трапезу, але своє потомство показувати не стане. Тільки тоді, коли дітлахи зміцніють, мати виведе їх у суспільство. Жодна самка не виявить турботи про чуже потомство. Так, при необхідності захистить, але готувати точно не стане. Якщо волею долі діти залишаться самі, няньок їм не знайти. Факт 10. Чорні рієлтори. Плямиста гієна здатна вирити нору для дитинчат самостійно.
Але навіщо морочитися і витрачати сили, якщо можна забрати житло у когось слабкого? Найчастіше під роздачу потрапляють лисиці та великі жителі Нір. Гієна виганяє законну власницю з власної нерухомості, після чого обладнує її на свій смак та колір. Зазвичай так чинять самки гієн, які ось-ось обзаведуться потомством.